Війна змінила цей регіон кардинально. І це не стільки війна його змінила, скільки змінила просто змінили ті люди, які наразі там захопили всю повноту влади. Тобто, ну це ці всі російські місцеві, скажімо так, не можна їх назвати гауляйтери, да? Можна назвати просто якісь, скажімо так, намісники. Вони просто, скажімо так, ну, тотально змінили регіон, тому що від того, що там було там 5 років тому, залишилося дуже мало. Якщо дійсно раніше це був дуже потужний регіон в економічному плані, то тепер вже це, я думаю, на довгі десятиліття буде тільки депресивна територія, куди не захоче ніхто вкладати гроші, куди ніхто не захоче, де ніхто не захоче щось будувати, якесь перспективне підприємство, і де звідки взагалі біжуть всі люди, які, ну, якось бачать, ну, якісь мають плани на майбутнє і мають якісь амбіції. Як далі будуть розвиватися події, на вашу думку? Важко сказати. Я думаю, що, ну, найближчим часом там нічого не закінчиться, і насправді буде отакий придністровський або абхазький сценарій. Я не бачу жодних, скажімо так, якихось предпосилок для того, щоб наразі все це скінчилося. Існує з усіх боків цього конфлікту все менше людей, які б хотіли, ну, скажімо так, да, щоб Донбас повернувся до України. В Україні всі, мені здається, вже більшість населення звикла до того, що Україна живе без Донбасу, що це вже вони там відокремилися, і нехай. Я не бачу великого бажання воювати за цю територію. Ну, воно є там, ну, кілька відсотків там радикально налаштованих. А як можна звільнити окуповану територію? Це коли просто окупант одного дня йде, і там все повертається до того, скажімо так, стану, в якому це все було на, там, скажімо так, на лютий 2014 року. Так? Тому я думаю, що, ну, я розумію, що люди налаштовані в Україні так. І, в принципі, це справедливо. Це так само і моя думка така, що треба або Донбас був просто, як, скажімо так, повернувся до України на тих самих умовах, на яких він тут існував, або якщо ні, ну, ні в якому разі ніяких республік тут не має бути. Якщо ні, то це територія окупована, і тоді треба вважати її просто окупованою. Тому що, ну, найгірший варіант для нас – це якась автономія, якісь от такі псевдо-ДНР, ЛНР, які зрозуміло, що не будуть підпорядковуватися Києву, які будуть формально Україною, але де-факто ми не будемо мати там взагалі, наш суверенітет туди не буде поширюватися. І, ну, це просто такий троянський кінь, який Росія запустить в нашу країну, і за допомогою якого буде, скажімо так, позбавить Україну частини суверенітету. Це неприпустимо, тому це я розумію. Це федералізація, да, про яку частину? Ну, це гірше за федералізацію, тому що федералізація – це все ж таки, ну, скажімо так, ну, давайте подивимося, наприклад, Німеччини. Да, немає в Німеччині жодної землі, яка б не підпорядковувалася Берліну, а була фактично там керувалася з Москви, або з Вашингтону, або з Парижу. Да? Тут же справа в іншому, що ми ж розуміємо, що це не федералізація, це просто пакет акцій в АО «Україна». Тобто ця територія буде мати там свою квоту в парламенті, буде мати свою квоту там в Кабміні. Да? При цьому ми будемо розуміти, що всі ці люди будуть призначатися і керуватися з Москви, тобто з іншої держави. Це не має жодного, нічого спільного з федералізацією. Ми зацікавлені цю територію приймати назад або звільняти на тих самих умовах, на яких в Україні існують інші там області і там регіони. Да? Якщо, ну, не має бути якогось особливого, чим Донецьк та Луганськ мають відрізнятися, чому вони мають мати якусь автономію, чому вони мають мати якийсь там свій парламент, я не знаю, там якісь свої окремі права. Це не так. Українці всі рівні, незалежно від того, де вони мешкають. Я сам з Донецька, я не розумію, навіщо мені могла би бути потрібна, я там 30 років прожив, я не знаю жодної причини, з якою мені могла би бути потрібна автономія. Я дуже добре розумію, навіщо автономія могла б бути потрібна Рінату Ахметову. Навіщо вона могла бути потрібна там всім цим покидькам там, з партії регіонів, да, від Януковича до Азарова і Клюєва.
Я розумію, навіщо вони вона... Щоб могли робити всі кошти? Да, звісно, просто щоб збирати там податки, щоб повністю таке державу в державі облаштувати. Я не розумію, навіщо це потрібно Захарченку, Плотницькому. Я не розумію, навіщо це потрібно звичайній пересічній людині.